Дональд Трамп розкритикував угоду Бориса Джонсона з ЄС щодо Брекзиту. На його думку, домовленість обмежить можливості США торгувати з Британією у майбутньому. Водночас самого Джонсона Трамп назвав правильним хлопцем для цих часів на чолі британського уряду. А його суперника, лідера лейбористів Джеремі Корбіна, дуже поганим прем'єром. Корбін у відповідь звинуватив американського президента у намаганні втрутитись у британські вибори, що відбудуться 12 грудня. У разі перемоги на них Корбін обіцяє провести ще один референдум стосовно Брекзиту. А Джонсон навпаки – вийти з ЄС якомога швидше. На думку букмекерів, а також за результатами соцопитувань, перемогу на парламентських виборах здобуде консервативна партія Джонсона.